38 медиків. На жаль, не повернулися з поля бою. І серед них Ігор Зіноч, герой України, 25-річний санітарний інструктор, молодший сержант. Уявіть собі, він мав право на ротацію. Мав їхати додому. Але прийняв рішення не скористатися цим правом. Відмовився. Він мав дуже важливу роль. Він рятував кіборгів в Донецькому аеропорту. 40 побратимам Ігор врятував життя. А себе... Царство Небесне, вічно пам'ять. Ми схиляємо голови перед лікарями, фельдшерами, медичними працівниками, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок. Я прошу хвилиною мовчання вшанувати їх. Місяць життя Дмитро порятував Кисиканського, був координатором медичної роти. Завдяки його зусиллям поля бою було виведено понад 30 військових службовців батальйонної технічної групи, 3 військовослужбовців батальйону «Айдар» та 3 працівників поліції. Дмитро Кисиканчук рятував десятки життів, а от свого так і не зміг. Не шкодуючи себе, ви рятуєте життя, коли час не на години, на хвилини. За покликанням душі ви військові лікарі, і для всіх солдат ви янголи земні. За наші серце биття ризикуєте життя, коли ми падаємо вниз. Ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху. Витягаючи із ран, життя вдихаєте нас, розправляючи крила. Скільки болю завдала ця нестерпна всім війна, ви за кожного боролись, як за сина. Хай закривши вас від куль, береже усіх Господь, береже синів і рідну Україну. За наші серце биття ризикуєте життя, коли ми падаємо вниз. Ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху. Витягаючи з ран, життя дихаєте в нас, розправляючи крила. За наші серце биття ризикуєте життя, коли ми падаємо вниз. Ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху. Витягаючи із ран, життя вдихаєте в нас, розправляючи крила. За наші серце биття ризикуєте життя, коли ми падаємо вниз. Ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху. Витягаючи із ран, життя вдихаєте в нас, розправляючи крила.